Безумовно, та система виборчого законодавства, яка є зараз, вона Україну до добра не доведе. Тому що, на жаль, в більшості випадків мажоритарні округи виграють ті, хто засіяв та чи інша форма підкупу. І по довиборах, які були позаминулого літа, в 2015 році літка, ми бачимо, що цей тренд наростає. Тому Україні треба повністю пропорційна система з відкритими списками, щоб виборець міг вплинути на список. Тільки така чітка прозора система, вона дасть українському парламентаризму, українській політиці в цілому свіжу кров.